Всім привіт! Тут маленький ремонт по навісці, вже було одне відео. Ну, як ми рихтували планки. У нас лопнула оця от тяга і согнула планку, одну-втору на дисках. Це зараз думаю, виїжджати в поле смисла немає з такою от херньою полопаною. Це, кстати, трубку уварювали на 2 штуки. І вона ходила. Ну, диски дають, я себе знати, навесні. Рвуть, все на світі. Зараз Віталька зварили отаку от байду. Отак. Чого ми її таку варимо? Тому як якщо вішати по заводському, одна тяжка, трубка не приварена і ця тяжка, то коли на розкоси натягуєш, лопають вали оці. Так, по планкам. Планки отак усилили, тому що їх согнуло раз, метал потягнуло, вторий раз согнуло, Ну, я їх вже цей раз стрихтував опять з домкратом, Віталька варив, трошки потягнуло, ну нічого страшного. Отак от. Отак, кстати, нова сварочка варить. Алька довольна, нравится. Так, собираем навеску. И сейчас культиватор собираем. Цепляем и огонь поле. Так, ну пока все. О, махни привет. Ока, уроки выучил. На дистанционке учите. Давление мотора. Проверяем трактор. Третій спеціаліст прийшов. Що воно так гепає? Та даже зепає не знаю що. Може поршень оборвала? Може поршень обірвала? Там от со сторони велик молотком. Вовка мчиться. Покажу світ, який на тракторі у нас стоїть. Повністю лед по кругу. Засліпив геть повністю. Не знаю, камера передає чи ні. Трошки ниже опустю. Вот так у нас трактор світиться. Так, ладно, цепляем культиватор. Будем готовиться до поля. Вот так вот сделали навесочку. Вот так получилось. Що будемо дивитися, тут порве, не порве. Наблюдати вже будемо. Що, всім пока на сьогодні. Підписуємося на канал. Ставимо лайки, дизлайки. Пишемо коментарі.